І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Серце Сергія Нігояна зупинилось першим під час Революції Гідності. Снайпер за свою мішень обрав шию, голову та груди 20-річного вірменина. Сьогодні його ім'я назавжди в історії країни, буремна сторінка якої почалася з побиття студентів, що відстоювали європейське майбутнє своєї держави. Коли 30 листопада прошлого року вперше побачив, коли побили нашу молодь, ми вже 1 грудня були на Майдані в Києві. Ну, я їхав днів на 3, на 4, а залишився на 5 місяців. Ну, а що? У мене одне було, якщо не я, то хто? 21 листопада 2013-го уряд ухвалив постанову про зупинення процесу підписання угоди про асоціацію з ЄС. Почалися масові акції спротиву. Майдан Незалежності об'єднав країну. Багато чого не добились, ну зразу воно ж нічого не буває. Ну, справа в тому, що на Майдані ми дуже багато чого зробили доброго для країни. Коли Україна голосно заявила про обраний шлях, до свого серця прислухався і наш земляк Олексій Братушка. 18 лютого поїхав до Києва, а за 2 дні снайперська куля, прошивши бронежилет сумчанина, влучила у серце. Якби ті герої, які загинули, то і Олексій Братушка, як Герой Небесної Сотні, наш земляк, якби такі герої не загинули, ми б ніколи не підняли дух українського народу. І ніколи б не піднялися такі сили, які зараз протистоять агресору. Рік тому ніхто і гадки не мав, що слідом за революцією спалахне справжня війна. На Сході, захищаючи цілісність країни, загинули вже 14 сумчан. Хоча б до Нового року надіялися, що все пройде і все закінчиться. Ну, к сожалению, і зараз це все продовжується. Як жити далі і чого чекати далі, поки неізвісно. Ну, жалко молодих людей, вони дійсно молоді і сім'ї є. Дуже сумна сьогодні річниця Революції Гідності, але я хочу сказати єдине, я хочу звернутися до всіх і сказати, шановні, ми повинні бути гідними пам'яті героїв, тих, які рік назад боронили нашу державу в Києві, тих, хто сьогодні боронить нашу державу на сході країни. На центральному кладовищі сьогодні вклонились загиблим, поклали квіти та запалили лампадки. Край потрібне, необхідне це свято, тому що значить, дуже багато подій за такий короткий час пройшло. Я рахую, що це свято буде завжди в серцях наших людей. Революція Гідності триває. Вона сьогодні перейшла у війну з російським агресором. І, власне, наша основна мета – це формування історичної пам'яті, генетичної пам'яті. Новостворене свято українці розцінюють як День неподільності держави і знають, напевне, герої не вмирають. Ми присутствовали на похоронах. А так почитаємо і всі, да, заходимо. Так почитаємо і приходимо. Да. Приходимо, душа болить, і серце плаче. І плачемо тут, тому що у нас внуки такі, нам просто страшно. Страшно. І взагалі, що такі всі соболезнуємо, молодіся. Соболезнуємо родителям, звісно, це ужасно. Для нас вони всі героям, дорогі, і слава. Слава, да. Слава героям. Що будеш не самотня, візьме тебе у свій хоробрий стрій, найкраща серед всіх небесна сотня. Ніна Поустовська, Сергій Матенко, АТВ.